Одещина знову повернулася до всеукраїнського антирейтингу за кількістю добових заражень на COVID-19. Минулої доби діагностували 642 випадки коронавірусного захворювання. Попереду лише столиця. Там виявили більше тисяч інфікувань за останні 24 години. У нашому регіоні від ускладнень, викликаних вірусом, померло 16 осіб. 278 одужали. За час вакцинальної кампанії в Одеській області зробили 1,5 мільйона щеплень, з яких першою дозою 784 тисячі, двома 746 тисяч та 91 додатковою. Найчастіше громадяни вакцинувалися препаратами Pfizer та CoronaVac. Нагадаю, що отримати третю дозу можуть поки що лише медики та працівники інтернатів. Далі у черзі військові, педагоги та люди старше 80 років. І вже ближче до червня отримати третю дозу зможуть усі охочі.